Стаття 2, пункт 2 протоколу 3 до Конвенції про конкретні види звичайної зброї прямо забороняє використання запалювальних боєприпасів, що доставляють повітрям по військових об'єктах у районах зосередження цивільного населення. Проте у березні на Чернігів російські літаки скинули осколково-фугасну запалювальну авіабомбу ОВЗАП-500. Ці авіабомби, вони використовуються для викликання пожеж. Не тільки пожеж, але й ще й руйнування обладнання впливом саме високих температур. Росія майже з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну вона використовувала саме бомби ОВЗАП-500. Це відомо, тому що коли було знищено деякі фронтові бомбардувальники, такі як Су-34, то можна було бачити, що вони використовували, що на них були розміщені саме ось ці бомби. Нерозірвані боєголовки місцеве управління ДСНС хибно визначило як ФАП-500. Форма та вага авіабомб майже ідентична, проте ОВЗАП-500 має підвищений фугасний та запалювальний ефекти. Хоча маса вибухової речовини на 50 кг менша, ніж у ФАП-500. Обидві бомби скидаються з висот та на швидкостях, коли точне влучання неможливе. При вибуху ФАП-500 утворюється вирва діаметром 8,5 метрів. Максимальний радіус ураження ОВЗАП-500 до 290 метрів. Температура в епіцентрі вибуху бомби сягає 900 градусів. Як бачимо, для російської авіації та пілотів немає жодних міжнародних заборон та моральних принципів. Авіація, це щось, я не знаю, це, розумієте, таке враження, просто село стерти на ніч. Взагалі, по 6 самольотів вилітало, по 2, по 3 самольоти. І це по 3, по 4 рази на день. Вирви такі по 8, по 10, по 12 метрів глибиною. Окупанти скинули на Одещину касетну бомбу РБК-500, яка заборонена міжнародним законодавством. Крім того, пригощають регіон некерованими 500-кілограмовими авіаційними бомбами загального призначення з фугасною боєголовкою ФАП-500. Скидають авіабомби ОФАП-250 та ОФАП-500. Військово-повітряні сили Росії часто використовують цю зброю, а її неточність несе великі втрати серед цивільного населення. А ось сюди, походу, Валера прилітав. Прилітав, Валера, вон був. Прилітав. Як ми забули про Валера? Їхній самольотик, який кидає ФАП. ФАП-500. Тут, походу, ФАП-500. Власна авіаційна бомба. 500 КГ. З якої приблизно половина це вибухова речовина. В мережу виклали відео, де українські військові збили російський літак над Черніговом. Бомбардувальник впав, а пілот потрапив у полон. Олександр Красноярцев дав свідчення, що російське військове командування наказує бомбардувати об'єкти мирної інфраструктури та житлові квартали українських міст некерованими авіабомбами. Це призводить до значних втрат серед мирного населення та руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Такі бомбардування – черговий очевидний злочин армії окупанта проти людяності. Провезли по місту Чернігову і показали, по яким об'єктам наносяться удари. По мирним об'єктам. Мені показали новини, що нібито Су-34 наносить удари високоточною зброєю ОФАП-100-120, яка не є високоточною. Високоточним оружием ОФАП-100-120, яке не є високоточним. Крім того, авіабомби ФАП прилітають у Харків, Ізюм та Миколаїв. Авіабомби ФАП різних модифікацій широко поширені на озброєння у Росії. А саме завдяки ФАП-500 сотні українців залишилися без даху над головою. Нездатна здолати опір української армії, російська військова авіація наносить нещадних ударів по житлових кварталах і соціальних об'єктах, перетворюючи наші міста на спалені руїни. Основна мета російських окупантів по використанню цих авіаційних бомб не тільки знищення військової інфраструктури,
але ще тиск моральний та психологічний, тому що саме пожежі є досить серйозним психологічним тиском саме на населення. Тобто саме на це вони робили основну ставку. Знову ж таки, це елементи, які використовуються ще з часів Радянського Союзу, та вони досить часто їх використовували не тільки під час війни, наприклад, повномасштабної війни в Україні, але ще й раніше вони використовували такі методи саме під час Першої, Другої Чеченської війни, навіть використовувались під час П'ятиденної війни в Грузії. Як бачимо, ворог обстрілює ними різні частини України. Війська Російської Федерації руйнують важливі об'єкти інфраструктури, здійснюють масовані обстріли житлових районів міст і сіл. Проте українці вірять, що зло буде покаране, а наші Збройні сили роблять усе можливе, щоб якнайшвидше настав мир.